До Міжнародного дня людей з інвалідністю відбулося засідання Клубу ветеранів війни та праці «Надвечір'я». Цей день покликаний привернути увагу суспільства до людей з обмеженими можливостями. Уманська міська рада та виконавчий комітет намагаються зробити все, аби оточити таких людей турботою та увагою. В Умані проводиться відповідна робота, спрямована на поліпшення соціального захисту осіб з обмеженими фізичними можливостями. Адже це один із головних пріоритетів діяльності міської влади. В місті проживає майже 6 тисяч осіб з інвалідністю. З них 303 дитини, 24 учасника АТО, 31 особа внутрішньо переміщена. Крім державних гарантій, міською владою виділяються кошти для надання додаткових соціальних пільг інвалідам. Надано матеріальну допомогу з міського бюджету близько 300 особам з інвалідністю на суму 100 тисяч гривень. Понад 600 осіб отримують шефську допомогу за рішенням виконкому. Діти з особливими потребами забезпечуються інклюзивним навчанням в 5 школах міста, оздоровленням в літньому оздоровчому таборі санаторного типу «Мрія» центру «Пролісок». В структурі Центру соціальних послуг створено відділення інклюзивно-соціального революційного туризму, що надає послуги в сфері зеленого, історичного, релігійного туризму, без обмежень, доступних для всіх. Забезпечено вільний доступ людей з обмеженими фізичними можливостями до понад 300 об'єктів соціального призначення. Для забезпечення прав осіб з інвалідністю щодо доступності до об'єктів фізичного оточення в 2017 році реалізується спільний проект з благодійною організацією «Фонд родини Нещитайло» соціальні перевезення Черкащини, результатом якого стало придбання пасажирського мікроавтобусу для здійснення перевезень маломобільних груп населення і переобладнання під спеціалізований транспорт. На засіданні активістам були вручені грамоти та подяки за сумлінну працю, активну громадську позицію та особистий внесок в діяльність громадських організацій та з нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю.